Ягуарунді – це вид родини котових, який привертає увагу своєю зовнішністю, якою дещо нагадує куницю чи фосу. Ягуарунді має порівняно короткі кремезні ноги, довге тіло і відносно довгий хвіст. Невелика пласкувата голова має короткі закруглені вуха, на задній поверхні яких немає білих плям, які характерні багатьом іншим котам. За винятком кількох слабких міток на обличчі, волосяний покрив ягуарунді монотонний, короткий і гладенький. Незвичною є варіація загального тону забарвлення – від червоного чи бурого до сірого чи майже чорного. Це невеликий звір з масою тіла від 4,5 до 9 кілограмів. І тим більше цікаво, що генетично ягуарунді найбільше споріднений з удесятеро масивнішою пумою, а ці два коти споріднені з третім, не менш унікальним видом – гепардом. Займаючи кардинально різні екологічні ніші, ці три види котових мають дуже відмінні морфологічні характеристики. Ареал ягуарунді простягається від південного Техасу до північної Аргентини. Місця проживання різноманітні – чагарники, болота, відкриті ліси, узлісся. Загалом тварини віддають перевагу мозаїчним середовищам існування з наявністю як густої рослинності, так і відкритих місцевостей. Цей хижак неперебірливий у виборі здобичі. Він полює на різноманітних дрібних тварин – гризунів та інших дрібних ссавців, птахів, плазунів, земноводних, риб, членистоногих, а також споживає невелику кількість рослинної їжі. Ягуарунді переважно наземний, однак легко пересувається по деревах і добре плаває. Живе поодиноко, за винятком шлюбного сезону. Активний переважно вдень, хоча може полювати й уночі. Самиці влаштовують лігва в порожніх колодах впалих дерев або в гущавинах. Народжується від 1 до 4 дитинчат, які можуть бути різного забарвлення. Тривалість життя – до 15 років. Молоді ягуарунді легко приручаються та звикають до людей. Проте, подібно до європейських тхорів, ягуарунді розоряють курники. З цієї причини в сільській місцевості їх вважають за шкідників. Головна загроза для ягуарунді – руйнування і фрагментація місць проживання та виснаження харчових ресурсів. Також поширеними є вбивства цих тварин фермерами. Чисельність цього кота зменшується. Полювання на нього обмежене в Перу та заборонене в інших країнах проживання ягуарунді. Сподіваюся, наше знайомство із цим цікавим і своєрідним зовні, поведінково та генетично, котом було цікавим.